необхідно створити графік заданого вигляду, який відображує значення діапазону значень обраної країни. Інтерактивний графік. Наприклад, ось у нас Франція, вибираємо Польща, і він відповідно виводить потрібні значення. Португалія і так далі. В цьому графіку ми змінили значення підписей даних, змінили шрифт, рамочку додали, додали проєкцію відповідно до року, який аналізується 2014, 15, 16, 17, 18 років. Ми аналізуємо рівень безробіття населення в Україні та країнах Європейського Союзу. Дані взяті за матеріалами Державної служби статистики України. Розглянемо, як такий графік можна побудувати. Спочатку ми створюємо список значень. Ставимо курсор у комірку C10, C10. Далі команди «Дані», «Провірка даних», ще раз «Провірка даних». У вікні обираємо список тип даних і задаємо джерело. Це у нас B2O2, там, де записані наші країни. Після цього будуємо графік на базі одного діапазону нашої таблиці. Команда «Вставка», «Діаграми», «Всі діаграми», «Графік» і «Окей». Ось наш графік вже приблизно побудований. Змінимо йому стиль. Зверніть увагу, зникла наша вертикальна вісь при зміні, тому відкриваємо вкладку «Конструктор», «Макети діаграм», додати елемент діаграми «Ось вертикальна», ось вона додалась. Додаємо проєкцію, лінію проєкції і змінюємо формат підписей даних. Виділяємо їх. Команда контекстного меню. Формат підписей даних. Розташування зверху. Далі зробимо рамку. Границя. Сплошна лінія. І змінимо параметри тексту. Це у нас буде червоний кольор. Ось він, бачите, з'явився. Тобто ось такий зовнішній вигляд ми приблизно вже досягли. Тепер нам необхідно зв'язати обрану країну із тими значеннями, які нам необхідно вивести на графік. Для цього записують ось таку функцію. Давайте ми її проаналізуємо. Можна її записати поза графіком, а потім лише скопіювати. Відкриваємо мастер функції, щоб було наглядніше нам видно нашу функцію. Ссылка, функція сміщ. Аргумент ссылка задає той діапазон, від якого будуть відраховуватися в даному випадку стовпці і повертати відповідне значення. Тобто запам'ятаємо, що ми будемо від діапазону A3-A7 знаходити потрібний стовпчик. Зверніть увагу, абсолютна адресація, яка задається функціональною клавішою F4. Як же ми будемо шукати стовпчик? Для цього функція використовується поиск POS. Давайте також ми її розглянемо більш детально. Функція поиск POS задає значення, яке буде відшукуватись. Це у нас діапазон, це у нас комірка C10, де ми будемо шукати? В діапазоні B2O2, там, де наші всі країни записані, зверніть увагу, абсолютно адресація. Після цього ми копіюємо таку функцію в буфер обміну
буфер обміну. Далі нам необхідно задати ім'я цьому виділеному діапазону, знайденому. Для цього використовуються команди формули, диспетчер імен, кнопка «Создать», назвемо, наприклад, ім'я GR або графік 1. Графік 1. А діапазон якраз вставляємо з буферу обміну нашу функцію. Окей. Ось наше ім'я з'явилось, графік 1. Графік – це у нас перший графік. І відповідний діапазон, під яким записано, цей діапазон записаний під іменем. Далі необхідно нам наш графік зв'язати з обраним діапазоном. Для цього команда «Вибрать дані» контекстного меню діаграми. Обираємо перший ряд і команда «Ізмініть». Далі ім'я ряду – це наша комірка C10. А значення у нас ми будемо задавати за допомогою імені, які ми тільки що створили. Залишаємо назву робочого листка. Після цього ми запишемо ту назву, яку ми тільки що створили. Графік 1. Окей. І ще раз окей. Перевіряємо, що у нас відображується. Ось у нас відображується все правильно, да? Тільки ще задамо формат підписей даних, положення зверху. Завдання виконано.